Ідея з'явилася тоді, коли дитина почала хотіти солодощі, але так як ми дуже ретельно ставилися до харчування, була ідея така, щоб створити якісь корисні смаколики самостійно і виробляли їх для дитини на побутовій сушарці. З початком війни ми переїхали до Львова і, не маючи ні роботи, ніякого заробітку, вирішили робити такі смаколики і презентувати друзям. Презентувала я друзям, родичам, щось не подобалось, знімали з виробництва, щось подобалось, залишалось. Мене запросили для проходження бізнес-тренінгу в Онахабі. Я мала шанс посерівнуватися в отриманні гранту і виграла там перше місце. Так з'явилася в мене професійний дегідратор, сушарка. Потім інший був проєкт, це від Укрпростору. Там я також отримала грант у вигляді обладнання. І третій грант це був посмішка, який допоміг мені закупити морозильну камеру, виробничі столи, мийки. Сушимо 25 видів пастили, всі види овочів і фруктів. І також зараз почали виробляти черки і ковбаски. Ці фрукти можна зразу вживати. Вони такі як чіпси, хрумкі, дуже дуже хрумкі. Ну і вони зберігають свою користь, бо вони сушаться на маленьких температурах.